На Житомирщині знайшли чоловіків, які вривались до квартири і нападали на бердичівлян. 70-річна потерпіла померла у лікарні. 13-річного хлопця нині прооперовано. Його стан стабільний. Близько півночі надійшло повідомлення від місцевої жительки, що невідома особа проникла до її будинку і завдала ножові поранення її 70-річній сестрі. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативні групи управління Міністерства внутрішніх справ Житомирської області та Бердичівського міського відділу міліції. На місці було з'ясовано, що нападник потрапив до квартири через вікно, яке перед цим пошкодив, та наніс ножові поранення грудної клітки даній господарці. Її терміново було доставлено до лікарні, де під час надання екстреної медичної допомоги вона померла. За кілька годин по тому, о пів на другу ночі, надійшло повідомлення, що невідомий чоловік наніс ножове поранення 13-річному хлопчикові. Підліток проживає разом з матір'ю. Уночі він почув незрозумілий шум в одній з кімнат квартири і пішов перевірити, що там відбувається. У кухні хлопець застав невідомого чоловіка, який вдарив його ножем. На крик сина зреагувала мати, яка спала в іншій кімнаті, і викликала швидку. Із тілесними ушкодженнями підліток доставлено до лікарні. На даний момент стан важкий, хворого, стабільний, проводиться вся невідкладна допомога з переливанням кровозамінників, препаратів крові. І на даний момент очікуємо обласного торакального хірурга в плані консультації, тому що стан дитини важкий і він потребує подальшого лікування і, можливо, навіть повторного оперативного втручання. Вилучені на місцях події речові докази дозволили працівникам міліції припустити, що до вчинення обох злочинів причетні одні й ті ж особи. Уже за декілька годин правоохоронці затримали двох мешканців міста Бердичева. Старшому із затриманих 32 роки, меншому – 24. Обидва раніше судимі і нещодавно звільнилися з місць позбавлення волі. Отак ми ж не йшли з целью вбивати, або там калечити, різати. Ну, так вийшло просто. А з якою целью вийшли? Ну, украсти. А що вас цікавило? Ну, продукты питания, деньги. А сколько денег вы взяли? А я не знаю, тот человек, который со мной был, он там взял какие-то деньги, ну. Я не видел. Нині триває розслідування кримінальних проваджень одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 115 – умисне вбивство та частиною 4 статті 187 – розбій. За чинним законодавством обом затриманим може загрожувати позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Марина Вишенська за матеріалами Управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.